Кворум присутній, 62, але через електронну систему голосування 62. Відповідно до частини 3 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сьогодні скликано першу сесію новообраної Чернівецької обласної ради 8 скликання. На засідання прибуло в письмовій реєстрації 64 депутата, в електронному 62 зазначено, що становить більше половини їх загального складу. Пленарне засідання першої сесії обласної ради 8 скликання оголошую відкритим.